Провести літо з новою пам'яткою. Танкер «Делфі» перевершив свого попередника «Буксир Паралель». Якщо контрабандне судно, яке прибило на те ж місце в районі пляжу «Дельфін» позаминулого року, прибрати до курортного сезону встигли, то «Делфі» влітку планують охороняти. Водолази обстежать дно і саме судно, безпечну зону огородять боями, а на пляжі пропонують встановити додатковий стаціонарний пост. Місту знадобиться 8 охочих стерегти танкер від допитливих туристів, плавзасіб і додаткового фінансування. Встановлення додаткового рятувального поста та його укомплектування згідно вимог наказу 301. Це одноразова витрата в розмірі 35 тисяч гривень. Для забезпечення в даному випадку необхідно цілодобове несення служби, дві особи в добу з розрахунку доба через три, це додаткових 8 посад, в середньому в межах 8 тисяч гривень заробітна плата, це 64 тисячі гривень на місяць. Ще 30 тисяч гривень знадобляться на тонну бензину, щоб рятувальники мали змогу спостерігати за туристами із моря. План реалізують, якщо у профільному департаменті знайдуться на це кошти. Зазначимо, танкер «Делфі» прибило штормом до пляжу «Дельфін» у листопаді. Відтоді судно очікує свого власника, який має його забрати власноруч. Черговий останній термін – до 31 березня, проте місто готується зустрічати курортний сезон з танкером на мілині. Скільки саме часу існуватиме нова пам'ятка, не береться прогнозувати ніхто.